Вітаю в ефірі новину студії Олена Солоніна. Сьогодні у випуску ми вам розкажемо про таке. Холодно та протікають стелі. Політв'язня Енвера Мамутова перевели до спецблоку ростовського ізолятора. Фінансова допомога політв'язням. Як отримати гроші від держави? Дитячий скрипковий ансамбль «Несіль» з Коктебелю. Що в репертуарі музикантів? Холодно та протікають стелі. У таких умовах зараз перебуває Енвер Мамутов, фігурант першої бахчисарайської групи, так званої «Справохіз Бут-Тахрір». Його перевели до спецблоку слідчого ізолятора Ростова. Про це нам телефоном розповів адвокат Еміль Курбідінов. З цього приводу Мамутов написав скаргу на ім'я російського омбудсмена Тетяни Москалькової. Курбідінов не виключає погіршення стану здоров'я свого підзахисного. Енвер передал мне, что условия там ужасные, с потолка течет вода, сырость, холодно, оно, видать, не отапливается. И нам на данный момент очень важно узнать, почему ему фактически ухудшили, да, условия содержания. То есть это мы будем запрашивать официально у наших властей, у следственного изолятора администрации. У него есть хронический гайморит, у него проблемы с почками и так далее. И я боюсь, что вот эти все болезни у него обострятся в связи вот с такими условиями содержания. Другий день тривають судові засідання у справі першої бахчисарайської групи так званої «Справохіз Бут-Тахрір». Напередодні адвокати допитали так званого експерта сторони звинувачення. Допит тривав більше 4 годин. Про це повідомляє Кримська солідарність. Справу розглядає Північно-Кавказький окружний суд в Ростові. Адвокати беруть участь в засіданні з анексованого Криму через відеозв'язок. Согласно всім, значит, допросу специалиста, мы пришли к выводу, что действительно та экспертиза, которая была сделана по заказу ФСБ, она абсолютно несостоятельна, была подмена речи, была подмена понятий. А если люди говорят о каком-то там давате, намазе, ведут какой-то активный исламский образ жизни, то это уже Хизб ут-Тахрир. То есть вот такие абсурдные выводы делали эксперты. У травні 16-го у Бахчисараї російські силовики провели серію обшуків у будинках кримських татар, а також у місцевому кафе. В результаті затримали і звинуватили в нібито тероризмі 4 кримських татар. Зеврія Абсаїтова, Ремзі Меметова, Рустема Абільтарова та Енвера Мамутова. Їх звинувачують в участі в забороненні в Росії і окупованому Криму організації Хизб ут-Тахрір. Окупаційний суд Ялти засудив кримського татарина Юнуса Машаріпова до 4 років колонії, звинувативши у виготовленні та зберіганні вибухових речовин. Про це повідомляє окупаційне видання «Кримінформ». Кримчанина будуть утримувати в колонії загального режиму. Коли саме винесли вирок, не уточнюється. Юнуса Машаріпова затримали та заарештували у вересні 17-го. За його словами, співробітники ФСБ Росії били його і катували струмом. Олександр Сідов з Кримської правозахисної групи вважає, що справа Машаріпова політично вмотивована. Весьма большая вероятность того, что это дело очередное сфабриковано, и дело очень похоже на другие дела Евгения Павлова и прочих так называемых диверсантов, которых Российская Федерация обвиняет в подготовке диверсии на оккупированной территории. И вполне очень большая вероятность, что дело также политически мотивировано и сделано для того, чтобы создать, опять же, картинку среди местного населения, поскольку информация о задержании публиковала провластная проросійське інформаційне агентство «Кримінформ». Щоб отримати фінансову допомогу від держави, сім'ям політв'язнів потрібно надати факти позбавлення волі за політичну або громадську діяльність. Про це під час прес-брифінгу розповів начальник відділу з питань осіб, позбавлених особистої свободи Міністерства тимчасово окупованих територій Ігор Гриб. За його словами, гроші призначені для надання правової допомоги, підтримки сім'ї та покриття витрат, пов'язаних з відвідуванням політв'язнів. Зараз міністерство приймає документи від представників політичних в'язнів та отримання допомоги, після чого комісія розглядатиме рішення про виплату грошей. Документи, і ми будемо допомагати збирати.
Пишеться відповідне звернення до Міністерства тимчасово окупованих територій. Надаються документи. Які документи? Це копія документів, які посвідчують особу заявника і підтверджують громадянство заявника. Також туди подаються вже це бухгалтерські для чистого бухгалтерські лінії. Це копія індивідуального податкового номеру, довідка з банку про відкриття рахунку. Ми надамо всю нашу інформацію, яка у нас є, для того, щоб зробити якнайбільш швидше всі підготовку необхідних документів для виплат. Я сьогодні розмовляла з керівником казначейства, там ніяких питань не буде, якщо тільки буде рішення, будуть ці рішення підтверджені. 55 багатоквартирних будинків, школи та дитсадки, анексовані Керчем, залишилися без тепла. Про це повідомляє місцеве видання «Керч.ФМ». Причиною відключення стала аварія на теплотрасі. На цьому відео видно, як самоскид з піднятим кузовом повис на теплотрасі. Один трубопровід зійшов з опори. Заняття в школах скоротили. Дитячі садки продовжують працювати в звичайному режимі. Як повідомляють прес-службі окупаційної мерії Керчі, самоскид задіяв в незаконному будівництві Керченського мосту. С опор ушли, да. То есть они не треснули ничего? Нет, труба течи не дала. Течек нет. Вы просто сами отключили? Ну как мы можем? Как мы можем здесь подать тепло? Вы не видите, что труба не находится не на опорах. Я знаю, всю ночь, да, вы работали или только да, с утра? Всю ночь. Віталій Нахлопін, заступник голови окупаційного уряду Криму, залишиться у СІЗО до 16 грудня. Таке рішення виніс сьогодні Московський міський суд. Про це повідомляє російське інформагентство ТАСС. Крім цього, суд заарештував більше 14 мільйонів рублів. Це близько 5,5 мільйонів гривень. А також нерухомість, яка належить Нахлопіну. Його звинувачують в отриманні хабарів в особливо великому розмірі. Нахлопін керував дорожнім будівництвом в анексованому Криму. Прокуратура Автономної Республіки Крим вимагає екстрадиції Нахлопіна з Росії. В Україні його звинувачують у державній зраді. У 2014 році він сприяв російській окупації півострову, а також закликав кримчан взяти участь у так званому референдумі. Дитячий скрипковий ансамбль при школі мистецтва працює в Коктебелі. Назва колективу – «Насіль». У перекладі українською – «Покоління». В основному діти грають на скрипках кримсько-татарську музику. Проте тільки нею не обмежуються. Це колектив «Насіль». До його складу входять музиканти різного віку. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – 16. «Насіль» створили 3 роки тому. Колектив став переможцем і лауреатом кількох конкурсів та фестивалів. Керує ансамблем Лейля Сеферова, педагог з 30-річним стажем. Головна ціль, щоб наші діти любили і могли виконувати кримсько-татарські произведення. Даже дома, когда пришли гости, очень приятно, когда ребенок может взять скрипку и исполнить. За словами юных участников ансамбля, тут они не только навчаются музыке, але и находят друзей. Мне очень нравится играть в ансамбле «Неси», и у меня здесь появились новые друзья. Мы постоянно ездим куда-то. В первую очередь, это большой опыт. Потому что играть ансамблем – это очень трудно на самом деле, потому что нужно играть в унисон. Все должны прочувствовать это. В репертуаре здебільшого кримсько-татарська музика. Діти також виконують світову класику і авторські композиції. Переложение делаем из песен. «Чешме башна», «Вардам чешме башна» есть, играют. «Тан елдызым». Ну, я стараюсь все наши крымские татарские песни, чтобы они могли исполнить на скрипке. Раскладываем по голосам и потом это все аранжируем. Участники коллектива мріють представить кримсько-татарську песню на світовій сцені. Оксана Гудзол, Олена Солоніна, новини ЮАКрим. На цьому прощаюся з вами. У студії була Олена Солоніна. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на UA Крим у Фейсбуці. О 20:40 у цій студії зустрічайте Руслана Халапова з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора!